Вітаю! Я Баєва Алла, учителька української мови та літератури комунальної установи Сумська Гімназія №1». 1 Запрошую вас на авторський курс «Сторітелінг. пізнавально, цікаво, захопливо, і поринути у чарівний світ історій, які надихають, мотивують і є цікавим інструментом для навчання. Сторітелінг це трансляція історій зі змістом, це словесний метод. Які можна легко застосувати на будь-якому етапі уроку. Особливо тоді, коли життя вимагає поєднання навчання офлайн і онлайн, виникає проблемна ситуація. З одного боку, ми маємо сучасних учнів, які цінують легкий доступ до інформації, адаптовані до нових технологій, надають перевагу візуальній інформації і потребують інших методів навчання. З іншого боку, Словесний метод, що передбачає створення тексту за певними законами жанру. Здається, місія нездійсненна. Але, маючи рівний рецепт, робіть будь-яку справу з інтересом, добирайте цікаві ресурси, звертайтеся до почуттів та емоцій ваших учнів і задумане вами буде реалізоване на 100%. Саме про застосування методу сторітелінг в умовах онлайн-навчання, вибір зручних онлайн-сервісів. Ефективних прийомів роботи з темою, про створення образу героя, розробку сюжету історії ми говоритимемо на цьому курсі. Створюємо історію свого уроку яскравою та емоційною разом зі сторітелінгом.